Ребята, в більшості ми йдемо в праву сторону. Беремо одну лінію і йдемо в одну сторону. Озброївшись сміттєвими пакетами, рукавичками, підбадьорені хорошим настроєм, студенти техунівверу разом зі своїми викладачами та заступниками деканів рушаться на санітарне прибирання лісопарку. Всі як один запевняють. Все добровільно, ми за чисте довкілля і хочемо, щоб в нашому парку було чисто і люди могли відпочивати і насолоджуватися природою, а не дивитися на вибросані бутилки і різні... і Біблію. Ми навіть знайшли Біблію. Традиції прибирати лісосмугу 6 років. Ця територія закріплена за вишем, бо знаходиться поруч з ним. Цього разу дружня наводили лад в лісі 180 студентів першого і другого курсів. Зізнаються, чого тільки не понаходили. Бутилки? 6 настоянок. Настойки якісь, я не знаю, що це таке. Бутилки, стаканчики, ну, в общем, все як положено. У перших рядах трудівників депутат міськради Світлана Ярова. Вона тут в якості інформатора. Розповідає, Україна може потонути у відходах. Їх накопичилось 35 мільярдів тонн, а площа сміттєзвалищ складає понад 160 гектарів, що в 5 разів більше за площу Мальти. Деякі країни і деякі острови вже через кліматичні зміни за 5 років їх вже просто не буде на карті світу. Тому дуже важливо на сьогодні виховувати цю екологічну свідомість у нашої молоді. За засмічення міста передбачений штраф від 340 до 1360 гривень. Щоправда, покарати порушника непросто. Якщо муніципальна поліція зафіксує або громадяни зафіксують на відео або фотозйомку, що буде фактом правопорушення, звичайно, що муніципальна поліція, встановивши правопорушника, притягне до адміністративної відповідальності. Спільними зусиллями студенти назбирали в лісопарку повну вантажну машину сміття – приблизно 3,5 тони. Прибиральникам подякували на словах і пообіцяли. Те, що традиційно обіцяє на міська рада, що буде невеличка нагорода у вигляді солодощів. Але якихось таких великих плюшок за це не буде. Генеральне прибирання міста триває. До 15 квітня вінничани мають звільнити від сміття і бруду 111 зон. Це парки, тротуари, залізничні колії та території біля річок. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».